грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Як была спрадвеку, теперь и завсёды, и навеки вечные. Аминь. Молись за нас, кто тебе порятунку шукає, і за тих грешних, хто тобой погаджає, особливо за хворих і канаючих. Пробач нам грехи наши, заховай нас от огня пекельного, проведи все души до неба, и допоможи особливо тим, кому найбольш потребна Твоя милосердность. Твоей обороне отдаемся. Святая Богородица, у наших потребах не погорчай молением нашим, и от всякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Анна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Дякую всім за слухання. Евангелие. Дел номер 300. Христос венцет, Христос регнат, Христос, Христос императ, Иисус Христос переможца, по всему свету бивала да. Христос венцет, Христос регнат, Христос
siostry, na Eucharystii i mszy świętej. Сегодня у литургии Костела мы переживаем супольно урочистость Пана нашего Иисуса Христа, Володара Священника. Сегодня хочем доброму Богу отдать хвалу и пошану за то, что Он хочет быть нашим Володаром, то, что Он хочет быть в нашем жизни, что дает нам возможность выбирать и будовать взаимоотносины. Сегодня хочу усвідомити, що всі ми покликані так само до будування, до Божого володарства тут на землі. Володарство супокою, володарство любові, володарство пробачення, доброти. Все то, що допомагає нам поєднатися з Христом. Сьогоднішня так само наша урочистость буде освячена тим, що будемо свідками дальшого Христа. Трое маленьких деток научатся в нашей супольности парафиальной раз сакрамент Святого Христа. Это магазин так само молитвой этих маленьких наших деток, их семьи, их батьков, их родственных, просящих обучить паттерных класс. Дорогие батьки, какое имя выбрали вы для своего дитяти? Чего вы просите у Костола Божьего для Кирилла, Каролины и Валерии? Дорогие батьки, просите росту для ваших детей. Ті усвідомляєте ви, що приймаєте на себе обов'язок виховати їх у віри, щоб заховуючи Божі заповіді, вони любили Бога і ближнього, як нас навчив Ісус Христос. А ви, хрости, ці готові допомагати батькам гэтых дітей виконувати їх обов'язок. Дорогие дети, Костел Божий, христианская супольность, приймаємо з великою радістю, а де ім'я позначає вас знаком крижа, а після некоторых за знаком Христа Збавця вас позначать батьки і хрости. Как Бог наудельничать в этих святых таинницах, стане в правде перед Богом и перед прочими за все наши грехи и провины. Споминаемся. Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что зграшив я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышиях Богу. А на землі супокой, людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, Деля великой хвалы.
Слышал всемогутный, Пане Сыне, Отцы народный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, я Тебя грешна себе, грехи и свету, смилуйся над нами. Я Тебя грешна себе, грехи и свету, прими моление наше, яки сядешь праворучайся, змилуйся над нами. Бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты найвышейший, Иисус Христе, с Духом Святым ухвале Бога Отца. Amen. В эту святую вершу отправляем танцы, молитесь о Божьем благословении всех потребных ласков для Папа Александра с нагоды дня народжения. Молимся, всемогутный вечный Боже, Ты все пожадал обновить у своим наимилейшим Сыне Володарцу свету, ученика пусть все створение, вызволенное с неволи греху, служило Тебе и без конца Тебе прославля. Распада наша Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живей Володарцу едности Духа Святого, Бог прозвучне веки вечные. Amen. Читання книги пророка Даниїля. Бачу я у ночних візіях. Вось разом з облаками небесними ішов ніби Сын Чоловічий. Наблизився ён до стародавнього, і був поведений до його. І дадена йому була улада, і гонор, і володарство. І всі народи, племени і мови служили йому. Улада ягоная, вечная улада, якая не одымется, и володарство ягоное не будет здійснено. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Пан володарить, ён апрануўся велич. Пан володарить, ён апрануўся велич. Пан володарить, ён апрануўся велич. Пан апрануўся у могутнасць, і ёй падперазаўся. Пан володарить, ён апрануўся велич. Так сусвету мацаваў, што не пахіснецца, адгэтуль трон твой непахісны, ты існуеш спрадвеку. Пан володарить, ён апрануўся велич. Сведчанні твае вельмі праўдзівыя, дому твайму належыць святасць на доўгія дні. О, Пане! Пан володарить, ён
Читание книги Апокалипсиса святого апостола Яна. Ласка вам и спокой от Иисуса Христа, верного свідки, першородного сирот померших и першого сирот земных володаров. Тому, кто любит нас и кто про свою кровь вызволил нас от наших грехов и учинил нас володарством и святорами для Бога и Отца своего. Ему хвала и моц на веки вечная. Амин. Ось он приходит за блоками, и кожне око убачить його, і все ті, хто його прощав. Будете плакать його усе покоління землі. Так? Амин. Я Альфа і Омега, каже пан Бог, який єсть, який був і який приходить. Всемогутний. Это Слово Божие. Дякуємо пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Благословленный той, кто приходит в имя Пана. Благословленное володарство Отца нашего Давида, якое надыходит. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия по Яна. У той час Пілат спитався у Єсуса: «Ти король юдейський?» Єсус отказав йому: «Це тебе ти кажеш, це ті інші сказали тобі про мене?» Пілат отказав: «Ти ж я юдей, твой народ і першосвятари видали тебе мені. Що ти зробив?» Ісус отказав: «Владарство моє не з гэтага світу. Калі б з гэтага світу було моє владарство, то слуги мої заступилися б за мене, каб я не був видадений юдеям. Але тепер моє владарство не ад гэтага». Пілат отказав йому: «Значить, ти король?» Ісус отказав: «Ти кажеш, що я король. Я для гэтага нарадзіўся і для гэтага прыйшоў на свет, каб засведчыць ад правдзе. Кожны, хто ад правды, слухае голас мой». Гэта слово Пана. Іване, все браты і сёстры, на сённяшнюю неделю урачыстасць Христа Володарства Свет. Конференция католических епископов Беларуси досылает свое пасторское послание, которое вы послушаете. Глубоко поважанные святары, консекрованные особы, дорогие браты и сестры, у апошнюю неделю литургичного года Костел отзначает урочистость Иисуса Христа Володарства Свету. Мы, католические епископы Беларуси, жадаем особливым чином привітать вас на сьогоднішній Евхаристії і скеровать до вас своє слово. Літургічне читання у гэты урочистий день мають вельми багато зміст. Пророк Даніель говорить про Сина Чоловічого, який буде істи по, що Отець дав йому уладу і гонор, і володарство, і всі народи, племени і мови служили йому. Улада ягоная, вечная улада, якая не дымится, и володарство ягоное не будет знищено. Володарство Христа непорушное, и он является паном усяго створения. Евангелие этой недели оповедает нам про зустречу и размову поміж Христом и Пилатом. Володарство світу стоїть перед земним представником улади, якою наканавана край. Єсус Христос, чоловік, який обвящає свободу дітей Божих, з'являється в'язнем. Христос – повнота святості, осуджений людьми на покарання як злочинець. Менавіта у гэтым рэзкім кантрасце проявляецца ва ўсёй сваёй велічы місія Христа Владара, збаўцы усяго чалавецтва. Езус, якога дапытвае Пілат,
подтверждая выразно, что не імкнецца да палітычнай улады. Валадарства маё не з гэтага свету, але і не супярэчыць, што мае валадарства, сутнасць і натура, якога адрозніваюцца ад зямнога. Христос не абвяргае тытул караля, якім яго называюць, але указвае на яго глыбокі сэнс. Ён з'яўляецца владаром сусвету, таму што ён Сын Божы, таму што разам з Богам Айцом і Духам Святым з'яўляецца стварыцелем усяго бачнага і небачнага. Акрамя гэтага, Христос валадарство свету, таму што праз сваё уцелаўленне, смерць і воскресенне ён стаў збаўцам, гэта значыць тым, хто ратуе свет ад грахоўнага краху. Мы ўсе належым да Езуса, мы ўсе ягоныя, ён адзіны з'яўляецца нашым валадаром. На гэтай зямлі усе чалавечыя улады прадвызначаныя да заняпаду. Гісторыя вучыць, што ў імперіях і дзяржавах здараецца рознае і росквіт, і ўпадак. Бо ўсё, што будуецца на чалавечым фундаменце, мае хіст і падмога. Толькі валадарства Езуса Хрыста будзе доўжыцца вечна. І сённяшняе другое чытанне кажа пра гэта выразна. Я альфа і омега, кажа Пан Бог, які ёсць, які быў, які прыходзіць, усемагутны. На працягу стагоддзяў шмат хто спрабаваў знішчыць хрысціянства з твару зямлі, але ні аднаму з іх гэта не ўдалося. Як вядома, Наполеон, адзін з самых лютых ганіцеляў касцёла, завяршыў сваё жыццё прыніжаным выгнаннем на выспу Святой Алены, просячы Бога дараваць яму грахі і паспавядаўшыся са шчырым пакаяннем святару, пасланым ім Божым проповедам. Валадаранне Хрыста заключаецца таксама у абвяшчэнні праўды, у накіраванні людзей да найвышэйшай праўды, вызваляючы іх ад любой цемры, памылкі і граху. Я для таго нарадзіўся і для таго прыйшоў на свет, каб засведчыць ад праўдзе. Таму, калі мы хочам, каб Христос валадарыў над намі, мы павінны адмовіцца ад граху і хуці. Мы павінны вызнаваць праўдзівую веру, веру, перададзеную нам апосталамі, і якую ахоўвае Касцёл. Таксама павінны імкнуцца жыць паводле Евангелія, паводле маральных нормаў, якім непахісна навучае Касцёл. Не прымаць веру і вучэнне Касцёла азначае адкідаць праўду і аддаляцца ад Хрыста валадара. За гэтую веру многія хрысціяне прынялі смерць, выбіраючы валадаранне Хрыста, а не рабства граху. Адным з такіх пакутнікаў быў благаслаўлёны Мігель Аўгустын Про, які праявіў найвышэйшую ступень сведчання аб вернасці Хрысту і Касцёлу падчас жудаснага пераследу, які пачаўся ў Мексіцы у першай палове 20-го стагоддзя. Ён быў святаром езуіта і падчас пераследу аж да дня яго катавання таемна выконваў сваё святарскае служэнне сярод розных небяспек. На жаль, яго злавілі і зняволілі ў вязніцы, жорстка катавалі і ў канчатковым выніку прысудзілі да расстрэлу. Благаслаўлёны Мігель Аўгустын паміраў, гучна усклікваючы: «Няхай жыве Христос валадар». Уваходзячы з гэтымі словамі ў нябеснае валадарства, падрыхтаванае для ўсіх, хто служыць верай і праўдай на гэтай зямлі Езусу Хрысту, вечнаму валадару. Сённяшняе Евангелие паказвае сапраўдны шлях да разумення сутнасці валадарства Хрыста, якое істотна адрозніваецца ад валадарства гэтага свету. Безмежная любоў, міласэрнасць, цярплівасць і лагоднасць характарызуюць нашага нябеснага валадара і ствараюць атмасферу яго валадарства. Без гэтых уласцівасцяў вялікія валадарства і імперыі заняпалі, але валадарства Хрыста існуе і будзе існаваць далей. Толькі любоў з'яўляецца устойлівым падмуркам кожнай цывілізацыі. Зямныя валадары у войнах і рэвалюцыях пролілі шмат людской крыві, каб заваяваць свет. Христос у сваёй рэвалюцыі таксама проліў кроў
але не чужую, а власную, і створив імперію любові, володарства Христова. На жаль, сучасний чоловік, який живе тільки сьогоднішнім днем, не може до кінця цього усвідомити і зрозуміти. Вельми часто люди розпоряджаються своїм життям, погарджаючи Божими заповідями і Його волею. Нам усім треба поклопотитися про те, щоб сучасний лад життя не позбавив нас обіцяної Богом чудовної і збавчої перспективи вічного перебування у Христовому володарстві. З великою любов'ю до нас Ісус установив сакрамент посвячення, як кожний святар, целебруючи Евхаристію, виконував істотну роль у справі збавлення чоловічества. Евхаристія становиться приладою збавлення настільки часто, наскільки велика кількість святарів її целебрує. А це, у свою чергу, дозволяє виразно усвідомляти те, до чого ми покликані, до вічного життя у Божому володарстві. У нашій країні формації будущих святарів відбувається у Гродненській семінарії для семінаристів Мінсько-Могилівської архідієцезії, Гродненської і Вітебської дієцезії, а так само у Пінській семінарії для семінаристів Пінської дієцезії. На сьогоднішній день у Гродненській семінарії виховуються і навчаються 26 клериків, а у Пінській – 12. Отказные за формацию святары прикладають максимум намагання, щоб підготувати семінаристів до будущого служення Богу і людям, згодно з Божою волею і потребами наших вірників. Семінарії виконують свою місію, дякуючи підтримці святарів, консекрованих особ і допомозі різних доброчинних організацій, так само шматликим ахвяруванням вірників з наших парафій. Мінорито ви, вірники, з'являєтеся доброчинцями і сябрами наших двох семінарів. Мінорито ви створюєте тривалий скарб духовних і матеріальних добротів. Традиційно во урочистість Христа Володара Сусвіту, коли ахвярування призначаються на утримання наших семінарій у Білорусі, ми, біскупи, жадаємо виказати щире слово удячності всім вам, брати і сестри, за допомогу, яку ви оказуєте у справі виховання будущих святарів у нашій країні. Несколько год тому Конгрегація до справ духовенства видала лист під титулом «Евхаристична адорація, інтенції святості святарів і духовне материнство». Описанные у им направки деятельности подкресливают великое значение постоянной молитвы у интенции покликанию до святарства и консекрованного життя. Серед шматликих прикладів, згаданих у документі конгрегації, особливу увагу заслуговує історія невеличкої місцевості Монферрата, яка знаходиться на півночі Італії. У гэтай мясцовасці на працягу некалькіх десяткаў гадоў нарадзілася 323 пакліканні, 152 пакліканні да децызіяльнага і манаскага святарства, а таксама 171 пакліканні да кансекраванага жыцця у жаночым манаскіх супольнасцях. Можна задаць пытанне, у чым сакрэт такой вялікай колькасці паклікання? Адказ вельмі просты. У агульнай адказнасці душпастараў парафіянаў за пакліканне. Вернікі з гэтай парафіі на працягу тыдня рэгулярна збіраліся на адарацыю найсвяцейшага сакраменту, просячы аб пакліканнях з іх сем'яў, а ў кожную нядзелю прымалі святую камунію ў інтэнцыі пакліканняў і пасля Евхарыстыі маліліся аб іх. Жняцоў на Божай ніве немагчыма проста знайсці, так як працадаўца шукае патрэбных людзей. Яны заўсёды павінны быць вымаленыя ў Бога і ім самім выбраныя для гэтага служэння, піша папа Бенедыкт XVI у сваёй кнізе «Езус з Назарэта». Магчыма, і нам варта пераасэнсаваць сваю адказнасць за будучыню касцёла ў Беларусі і прысвяціць Пану Богу больш часу на малітву, дбаючы пра пакліканне ў нашых парафій і асабліва ў сем'ях. Бо дзякуючы шматлікім і святым пакліканням да святарства і манаскага жыцця,
Володарство Христа у нашей краине будет пошираться и расти. На справу подтримки наших семинарий и молитву об новых покликаниях на святарство от душевного сердца благословляем. Писали католицкие епископы Беларуси. Ale tylko jeszcze jedno chciałbym tak podkreślić, jak jeszcze wrócić do tych słów, mianowicie modlitwę poklikanie. Powiedzieliście, my ogólnie modlimy się poklikanie, ale tutaj mi ważna, думаю, прозвучала mianowicie ta intencja poklikania z naszych семей. Aby my nie bali się tego, jak Pan Bóg klikał naszych bliskich, z naszych семей, naszych dzieci, chłopców, dziewczat do tej służby. My nie puszczali się tego, bo często my modlimy się poklikania, to Panie Boże, poszli tam, a poklikali, tylko nie z mojej семьи, tylko nie mojego syna, czy nie moją dочку, bo chcę mieć je, czy ja była razem z sobą, pomóc sobą. Właśnie to, думаю, starość chrześcijańska życia, nie i pokazać, że ja nie boję się oddawać, tak możemy powiedzieć, baćków swoich dzieciak na to służenie. To wzniosłe i wielkie służenie, które wiele potrzeby i nam osobiste, i naszym siebie tak naprawdę, всему Kościołowi i światu. Тому zakończmy tę modlitwę, ale ta modlitwa tak samo była w tym naprawdę, aż Bóg klikał z naszych siebie. Ty pomóc z nami. No i tak jak my zapowiadali, dzisiejsze ewangelia, jakie były zbierane z początku światowej, to budуть przeznaczone na potrzeby duchowej seminarii. A теперь повстаньте, поступольно разом, удельните, усатавайте Святого Христа. Просим Иисуса Христа быть милосердным для этих детей, для их батьков, хрестных и всех охрещенных. Молимся там с воды и Духа Святого, чтобы эти дети отродились до життя вечного. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся, чтобы они стали живыми членами Твоего Святого Костола. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся, чтобы они могли слухать Твое Святое Евангелие, заховывать его и быть его свидетелями. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся, чтобы они с радостью могли удельничать у Твоей охряной гостей. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся, чтобы они любили Бога и ближнего, как Ты научил нас. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся, чтобы наученные словами и прикладом христианам, они возрастали в святости и мудрости. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся, чтобы все учни Твои завсёды заховывали единство веры и любови. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся о Божьем благословении всех потребных ласков для Саши с нагоды дня народжения. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Святая Мария, Мать Божия, Молись за нас. святый Яне Хрестителю, Молись за нас. святый Юзефе, Молись за нас. святые Петра и Павле, Молитесь за нас. все святые Божия, Молитесь за нас. всемогутный вечный Боже, Ты послал у свет своего Сына, чтобы Он отхилил от нас мод сатаны духа неправедности, а человека, вызволенного с темры, перенес у цудовное владарство Твоего святла. Покорно молим Тебе, как Ты, вызволивших этих детей от першеродного греху, учинил их святыни Твоей верившей, местом пребывания Духа Святого. Прас Христа, Пана нашего. Аминь. Нехай обороняет Тебе мозг Христа сбался, и живее и владарец на веки вечные. Аминь. Нехай обороняет Тебе мозг Христа сбался, и живее и владарец на веки вечные. Аминь. Нехай обороняет Тебе мозг Христа сбался, и живее и владарец на веки вечные. Аминь. Молимся, дорогие браты и сестры, как Пан Бог Всемогутный одарил этих детей новым життем з воды
і Духа Святого. Боже, небачной моцей Ты здійсняєш незвичайні речі, прасакраментальні знання. На протягу історії збавлення Ти подиктував воду тобою створеною, каб яна виявляла ласку Святого Христу. На початку світу Твой Дух узносився над водами, каб ужо тады вода атрымала моц освячення. Боже, нават у водах потопу Ты дал нам образ адраджэння, бо тая самая стихия поклала конец загана и дала початок цнота. Боже, Ты учинил, что сыны Авраама пройшли по сухим дне Червоного моря, каб народ, вызволенный из неволи фараона, стал образом будущей супольности охрещенным. Боже, Твой сын, охрещенный Яном Крестителем у водах Иордану, был намащенный Духом Святым, а коли висел на крыжи, з его боку пролилась кровь вода. Пасля своего з мертвых повстания он наказал вучным: «Идите и навучайте все народы, хрестячи их в имя Отца и Сына и Духа Святого. Узглянь на свой костел и пожадай у им открыть крыницу Святого Христу. Нехай гэтая вода праз Духа Святого атрымае ласку Твоего одинородного Сына, каб человек, який створений на Твое подобенство, і праз сакрамент Христу ад бруду всяляких грехов обмыты, одрадзіўся з воды і з Духа Святого до нового життя, дитяти Божого. Просим Тебе, Пане, нехай праз Сына Твоего на гэту воду сыдзе моц Духа Святого, каб усе, хто праз хрост, пахаваныя разом з Христом у смерць, з ім таксама і паўсталі до нового життя, які з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого. Бог праз усе веки вечные. Аминь. Дорогие батьки и хрестные, простокам хросту, принесенные вами дети, отрымаете дар Божьей любови и новое життя с воды и Духа Святого. Старайтесь выховывать их у веры так, каб гэтае боскае жыццё было захаванае ад заразы граху и могло неспынна узрастаць у ваших детях. Калі ж вы кіраваны сваёй верой, готовыя прыняць на сабе гэты абавязак, то, узгадваючы свой уласны хрост, отречитесь от греху и вызнаете веру в Иисуса Христа. Бо это вера Костела, вы принимаете хрост ваши дети. Ті выракаетесь греху, как жить у свободе детей Божьих. Выракаемся. Ті выракаетесь всего, что ведет до зла, как грех не пановал над вами. Выракаемся. Ті выракаетесь сатаны, головной причиной грехов. Выракаемся. Пытаюсь у всех вас, ті верите в Бога Отца Всемогутного, Створителя неба и земли. Верю. Ті верите в Иисуса Христа, Сына Его Единого, Пана нашего, народженого з Девы Марии, замученого и похованного, який воскрес з померлих і сидить праворуч Отца. Верю. Ті верите в Духа Святого, Святый Костел католицкий, едность святых, отпущение грехов, у воскрешение тела и життя вечное. Верю. Это наша вера. Это вера Костела, вызнавачику наш Бога, у Иисусе Христе, Пану нашим. Аминь. Чи хочете ви, як Валерія прийняла хрост у віри Костелу, яку ми тільки що з вами визнали? Валерия, я тебе хрещу во имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Як было справедливо теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. Чи хочете ви, щоб Кароліна прийняла хрост у віри Костела, яку ми тільки що з вами визнали? Каролина, я тебе хрещу в имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь.
Сину, і Духу Святому. Як было сподвеку, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. Чи хочете ви, як Кирил прийняв просто віри Костюла, яку ми тільки що з вами визнали? Кирил, я тебе хрещу во ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Аминь. Хвала Отцу і Сину і Духу Святому. Як было сподвеку, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. Всемогутний Бог, Отець Пана нашого Єсуса Христа, який визволив вас від граху і одрадив з води Духа Святого, сам намощай вас кризмом збавлення, а ви, долучені до Його народа, пребували в Христі, святару, пророку і владару, на життя вічне. Аминь. Валерія, Кароліна і Кирил. Ви стали новим створенням і апранулися у Христа. Нехай гэта белое оденье будет для вас знаком годности детей Божих. З допомогою слова і прикладу близьких несите незабруджене у життя вічне. Аминь. Возьмите их рост нажать сверху, супольно разом. Прийміть святло Христа. Вам, батьки і хросные, довіряється підтримувати гэтае святло, каб ваши дети, осветленные Христом, заўсёды поводили себе як дети святла і, трываючи у веры, могли вийти на сустрач приходячому Пану, разом з усіми святими в небі. Аминь. Знаете? Спел номер 235. Наши дары прими, о Боже, что складаем на алтарь Тебе. С верой и надеей, Пане, просим, а дары любовью, хай душа Тобой живет. Дай познать нам волю Твою, Пане, хочем жить поводле слов Твоих. Без Тебе мы пыл мизерный могли, тем мы без Тебя
просим, дай нам ласку Твою, Пане. Поможи нам до Тебе прийти. Хочем быть с Тобою в небе разом, Твою величие, могутность вечно как хвалить. Молитесь, братья и сестры, как мою и вашу охвяру. Принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог, прийме офляру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему костелу святому. Пане наш Боже, мы складаем Тебе охвяру, поjednanie и примирение. Покорно Тебе просим, как Твой Сын одарил все народы едностью и супокоем, и Ты живее владарить на веки вечные. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим Угору серцем. узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і спаведна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане Святы Ойче, всемогутный, вечный Боже. Ты Твоего одинародного Сына, Пана нашего Иисуса Христа, намастил олеем радости на вечного святара и владара сусвета. Как Йог завершил таємницю окупления человечего роду, ахвяруючи самого себе на алтари крижа, як беззагадную ахвяру примирения. Как принял под свою уладу все створение и передал бесконцей величи Твоей вечное и повсюдное володарство. Володарство правды и життя, володарство святости и ласки, володарство справедливости, любови и супокою. Тому с анgelами и архангелами, и с усими святыми мы обвещаем Твою хвалу, разом с ними ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полная хвалы Твоей, осанна вышиня, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, осанна вышиня. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў єднасці з усім касцёлам, у першы дзень тыдня, калі Езус Христос воскрес і спаслаў на апостолаў Духа Святого, праз Христа просім Цябе, усемогутны Боже. Освяти гэтыя дары росою Духа Твоего, каб яны сталіся для нас целом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Подобным чином по вечері узяв кель, знов таки подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новай вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчання грахоў. Гэта чыніце на мою памяць».
эта великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего прися в хвале. Вспоминающий смерть и из мертвых повстания Твоего Сына, ах, веруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих избавления. Дякуючи, что вчини нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как всегда, стронающих тело и кровь Христа. Дух Святый собрал в одно. Памятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всему свету, досконали в любови разом с папом нашим Франтишком, біскупом нашим Тадеушем и всем духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, які поснули надею на воскрешение, и про всіх, хто от Твоєї ласки дошел з этого світу, и дозволим убачить светло обличчя Твоего. Просим Тебе змилуйся над усіми нами, как мы заслужили уделу жития, в едности с Святейшей Богородицей Панной Марии, со святым Юзефом и пречистым обранником, со святыми апостолами, святым Яном, святым Максимилианом и всеми святыми, которые справедливо подобались Тебе, как мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Отче всемогутный, в едности Духа Святого, вся пошана и хвала, раз усе веки вечные. Валерия, Каролина и Кирилл будут называть Пана Бога своим отцом. Тому об их имя помолимся сегодня так, как нас научил наш Пан Иисус Христос. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, как и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, избав нас от всякого злого. Дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завжди вольны от раку и захованы до всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавца нашего Иисуса Христа. Вот Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважая на грехи наши, на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей дарить им супокоем и едность. Ты живешь и владаешь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды будет с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокоя. Счастливые покликали на вечер Божий. Пане, я не варты, как Ты вошел до меня, а я скажи только слово,
и будь оздоровлена душа моя. Pan Bóg jak Waladar, trwać będzie wieczna. Pan błogosławiaje swój naród, usupokoi. Спів номер 24. Пане добрый, як хлеб, будь прославленный повсюдным костелом. Вот так безмежно ты полюбил нас, безмежно ты полюбил нас. Ты хлеб помножил на пустыне Божа, как мы в шляху до неба силы мери. Ты манной стал вандровникам голодным, для тех, что вечно быть с тобой хотели. Пане добрый, як хлеб, будь прославленный повсюдным костелом. Вот так безмежно ты полюбил нас, безмежно ты полюбил нас. Жниво настало, радуются люди, соспела нива, пахнет свежим хлебом. Хай алтаром земля вся наша будет, а хлеб коммуняй тем, кто прагнет неба. Пане добрый, як хлеб, будь прославленный повсюдным костелом. Вот так безмежно ты полюбил нас, безмежно ты полюбил нас. Ты нас своими назовешься брами, коли мы зробим, что ты загадал нам, что ж без тебе чинить мы можем, Пане, бо ты для нас жить все исподявание. Пане добрый, як хлеб, будь прославленный повсюдным костелом. Вот так безмежно ты полюбил нас, безмежно ты полюбил нас. Ты на крыжи отдал життя за грешных, а сам застался хлебом у святынях. Для нас открыто сердце Твое вечно, бо як дятей ты, Божа, полюбил нас.
хлеб, будь прославленный повсюдным костелом. Вот так безмежно ты полюбил нас, безмежно ты полюбил нас. 23. По Твоей приходим двери, ширым сердцем полным веры, что под видом скрытых хлеба Ты есть Бог правдивый с неба. Милость Бога заяснела, як змянив хлеб свое тело, нам покинув споживати, как раз это нас збавляти. Несмяротный, моцный Божа, зразумець Тебе, хто може. Ты для грешных справедливый и для добрых милостивый. Номер 30. Прославляю с верой, Боже мой, Тебе. Ты под видом хлеба, скрытый для меня. Сердца упокоры, Боже, пред Тобой. Все губляне вартость величи Твоей. Да усіх почуття трашу я довір, тільки слиху вірить я могу Тебе. Веру моцно тое, что сказал Бог Сын, словы вечной правды с моею надеждой. Молимся. Небесный Ojcze, Ty nasycił nas chlebem, jaki daje życie wieczne. Uczynikami z radością byli posłuchmiane Chrystu Wolodarusu światu i wieczne żyli z Jemu niebiesnym wolodarstwie, jaki żyje i wolodaryć na wieki wieczne. Мене урочистость Христова Володара, так само той день, коли в нашій парафії служба літургічного алтара, наші хлопці, міністранти і лектори обновляють свої міністранські лекторські обіцяння. Тому так само хорошо присутні на нашій Євхаристії хлопців, перед алтар.
хлопці отримують нагод таке посвідчення, яке важне до 24 листопада 2019 года. Это значит, что этот час могут легально тут нам ксензов Владимиром помогать подчас литургии. Прекратить, конечно, хочу так само нашим хлопцам, если публичная служба утра подякует за их службу, за допомогу, что можно завжди на вас лічить. На таке П'ят Бога обіцяйте йому тим, що хочеться служити йому як можна ліпий на користь Бога і нашої парафії. Дякуючи Пану Єзусу за ласку міністрантського покликання, обіцяю виконувати міністрантську послугу побожно, старанно і радостно, на хвалу Божию, видя добра породяния супольности. Святый Доминик Савио, молись за нас. Аминь. Дякую Пану Богу. Можна сесть, тепер ще послухати душпанські об'яви. Ми ще всім вам дякуємо за супольну сьогоднішню молитву, дякуємо тим, хто вчора прибирав нашу капличку, дякуємо за складене квірування, які ще не чули, сьогоднішні квіри будуть призначені на потреби духовної семінарії. Особливо дякуємо за складене квірування на будову костьола, як завжди після святої мши, привичте там календаря, можна буде скласти так само квіри, хто хотів би долучитися до цієї вельми важної почесної справи. Нехай добрий Бог учить вам узнагородить за вашу щодрость і доброту. Урочистость Христового Тарасу Світу – це апошня неділя літургічного года, наступна неділя 2 снежня – це перша неділя Адвенту, якою розпочинаємо новий літургічний год і підготовку до урочистості Божого народження. На гэтым тыдні ў літургіі мы яшчэ адзначаем у пятніцу 30 лістопада свята святого Андрэя, апостола. У гэты дзень запрашаем у асаблівы спосаб усіх Андрэяў на малітву у вашай інтэнцыі. На гэтым тыдні таксама прыпадаюць першая субота месяца, дзень малітваў да Найсвяцейшай Панны Марыі і першая недзеля месяца, 12 гадзіне, як заўсёды, святая мша у інтэнцыі жывога ўжанца нашай парафіі. А інтэнцыя жывога ўжанца на снежань, каб нараджэнне Адкупіцеля прынесла супакой і надзею ўсім людзям добрай волі. У сераду і пятніцу на гэтым тыдні яшчэ запрашаем перад вечерняй святой мшой на набажэнства за памерлых 18:30 выпалінкі вяночак да Божай міласэрнасці. У закрыстыі можна набыць свечкі, картас, і гэта дапамагчы найбольш патрабуючым у перажыванні таксама свята Божого нараджэння, а таксама ёсць календары на новы 2019 год. У час Адвенту нашej парафіі будуть адбывацца ранішняя святая мша ў гонар Найсвяцейшай Панны Марыі Рараты. Як штогод, але ў гэтым годзе будуць пэўныя змены. Дагэтуль мы маліліся толькі ў сераду і пятніцу, калі памыляліся, і як бачылі, што мы тут не змяшчаемся у нашай капліцкі, каб супольна разам маліцца, таму ў гэтым годзе мы трошкі расширылі, далі магчымасць усіх скарыстаць, і рараты будуць кожны дзень, ад панядзелку да пятніцы, запрашаем у 6:45 на супольную малітву. Сёння касцёл нам дае таксама пэўны такі дар з нагоды сённяшняй урачыстасці. Менавіта можна атрымаць поўны адпуск за прачытанне акту прысвячэння роду людскога Найсвяцейшаму сэрцу Езуса. Ну і вядома, як заўсёды гэта прыняць святую камунію, у ласцы свячальнай і памаліцца ў інтэнцыях Айца Святого. Калі хтось гэтыя умовы спаўняе, то можа атрымаць поўны адпуск і його ахвяраваць за сябе за сваіх блізкіх памерлых. Кожны аўторак о 19 гадзіне ў капліцы адбываецца набажэнства і святая складковая мша. Праз заступніца святого Антонія Падуанска кожную сераду запрашае на набажэнства да святого Юзафа. Калі ў мінулым нядзелю дзесьці каля капліцы, па дарозе ў капліцы, нашы вернікі знайшлі ключы ад машыны і патэрны. Калі хтосьці ведае, хто нас згубіў, ласка, пакіруйце да нас, мы аддадзім гэтыя ключы, яны тут у нас у закрыстыя. Усім юбілятам і імяніннікам надыходжачага тыдня складаем найлепшае пажаданне Божага благословення.
благословення, здоров'я і усіх потрібних вас. Повінчуємо так само наших діток, Валерію, Аліну, Кирила, батьків і хресних з цієї урочистості сьогоднішньої вашої. Нехай добрий Бог вам благословляє, підтримає. Так само огарніться ваших діток, вашою любов'ю, таким клопотом. Напевно, будуть для вас такою великою Божою нагородою і знаком Божої любові. А тепер, кохане, наприкінці ще супольно разом помолимося, міновіто більше переговори, акт присвячення роду людського на священному серцю Єзуса, довіряючи Христу Володару, усю нашу супольність парфіальну, усі наші справи будови нашого костюла, а так само особливо спосіб, що ми молимося, обдари покликання до святарства і монашського життя. Особливий спосіб просимо обдари покликання до нашої супольності монашської, бойців христосовців, для так само сестер-назаретанок, які працюють у нашій парафії. Как добрый Бог так само им новыми покликами благословлял. А сегодня так само мы в литургии вспоминаем 25-го святую сестру Франчишку. Тут у нас есть литургичная успомин миновито 25 листопада, а сестра Франчишка называется засновальницей сестер-назаретанок, тому тоже есть заступник. Все, сегодня будем в этой части молиться. Присвячення роду людського найсвятішому серцю Єзуса. О Єзу наймилейший, откупитель роду людського, глянь на тих, хто покорно схиляється до подножия Твоего алтаря. Мы Твоя властность, и Тебе належит худшим. Сьогодні кожен з нас щиро віддається найсвятішому серцю Твоему, капли, що боль з'єднатися з Тобою. Многие зачем не ведают Тебе, многие отвернулись от Тебе, понарожаются заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, о Єзу наиласковейший, и прибыли усіх до святого серця Своего. Володаром будь нам, о Єзу, не тільки вірниками, які ніколи не відступилися від Тебе, але й синам марнотравним, які Тебе покинули. Допоможи, как найхудшие вернулись яны в Господский дом, и не сгинули от дня старшей и голоду. Будь володаром для тих, хто помилково чи праздня згоду влучився від Тебе, приведи їх до пристанку правди і единства віри, как будто настала одна алтарня и один пастор. А дали костел твою беспечную свободу, и дающий народам супокой и сгоду, учини, как на всей земле от краю до краю, один услышащий голос. Хвала Божьему сердцу, раз якое пришло для нас избавление. Ему хвала и пошана навеки. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Всемогутный, а Отец и Сын, и Дух Святый. Аминь. Идите в супокое Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангеле Михаиле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пастир злого духа. Покорно просим, нехай я возніших Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, які на злую душ снують по світі. Аминь. Найсвятейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, бездоганное сердце Марии, будь нашим порятунком. Святый Архангеле Михаиле, Молися за нас. Псалом номер 309.